Олексій з перших секунд активно наносить удари і майже не йде на захист. Ризикована тактика, але вона себе виправдала. Юнак перемагає в напівсередній вазі. Хлопець каже, на цьому зупинятися не хоче. У планах ринги всеукраїнського масштабу – Європи, а в майбутньому – і світу. В першу чергу хотів би поблагодарити свого тренера. Він вкладає в нас не тільки душу, в общем, вкладає. У мене тут багато підтримки, хоча я не про боєць, я ще по любителям катаюся. В первую очередь хотел поблагодарить своего тренера, свою девушку, свою, всех своих родных. Рин зібрав більше ніж 80 спортсменів з Нікополя, Запоріжжя, Дніпра, Харкова та Києва. Це свято спорту та яскраве шоу. Турнір, де кращі з кращих демонструють крутий результат, кажуть організатори змагань. У нас ми розраховуємо буде 13 бойов, із них 5 – це команда Києва проти Дніпра і 8 по весовим категоріям, які відберуться. Ліга майстрів – це нова сторінка змішаних єдиноборств в Україні, кажуть спортсмени. Змагання особисті та командні. Коли стінка на стінку вийшли спортсмени Дніпра та Києва. Нове ведення турніру боролися як професіонали, так і аматори. Дніпро завжди був новатором, і ми зараз хочемо цей формат, щоб він прижився на Україні, щоб люди побачили цей формат, їм подобався. А спортсменам, відповідно, спортсменам – це якась определена площадка для виходу на професіональний рівень. Сейчас самый динамично, самый быстро развивающийся спорт вообще в мире. И, естественно, мы тоже не отстаем и занимаем лидирующие позиции в Украине и в Европе. Поэтому спорт на очень высоком уровне, большая конкуренция. Именно поэтому этот турнир и делается для того, чтобы ребята росли, развивались и становились лучше. У Дніпрі був перший етап Ліги майстрів. Кілька місяців змагання подорожуватимуть Україною. У 2020-му у Києві оберуть найсильнішого – володаря поясу Ліги майстрів. Ян Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».